Вітаю! 15 березня. Ворог переходить добро не скрізь, крім Сходу і Маріуполя. Бо надзвичайно великі втрати особового складу і техніки, надзвичайно великі. Їхні бронетанкові групи зайшли на територію України досить глибоко і встали. В них немає палива, немає боєприпасів, немає їжі. І виходить така дивна ситуація. Вони зайшли, а позаду пустота. Їх тилових підрозділів немає. Позаду них українські збройні сили, які розстрілюють тилові колони. Російська армія зараз на півночі особливо стоїть без палива, боєприпасів, без їжі. Солдати бігають по хатам, грабують українців. Якість російської зброї дуже низька виявляється. 840 ракет вони запустили на територію України, з них тільки 328 попали, долетіли. Дві третини ракет падає на землю, не долетівши. Це надзвичайно низький коефіцієнт технічної готовності таких ракет. Звичайно, і 328 ракет принесли нам багато шкоди, але ж ми розуміємо, що це просто якась дурня мати таку паршиву техніку. Оцінки російської армії в світі схиляються до того, що російська армія – це погано навчений, переляканий зброд, який не вміє воювати. Китай повідомив, що Російська Федерація офіційно звернула до них за військово-технічну допомогою. Шановні, росіяни просять сухопай для солдат, зенітно-ракетні комплекси, безпілотники, розвідувальне обладнання, транспортні засоби, ми їм всі машини вже постріляли, і бронетехніку. Бронетехніки в них теж вже немає. Це просто засранці якісь русські. Вони за 20 днів, значить, в них знищена вся їхня техніка, все, що було. Китай має дуже багато, саме радянської техніки, дуже багато. Але знаєте, передати, привезти, це 3 місяці з Далекого Сходу одна ниточка залізної дороги. Це 3 місяці мінімум, а ще треба навчити цих солдат працювати на цій техніці. В світі світова думка схиляється до того, що необхідно залучитись до війни в Україні. Саліван, помічник президента Байдена, сказав, що в Білому домі переважає точка зору при необхідність вступу в конфлікт. Уеслі Кларк, це бувший командуючий військами НАТО в Європі, сказав, що аморально спостерігати за стражданнями України і США повинні втрутитись в війну. Імовірність розв'язування Росією ядерної війни наближається до нуля, сказав Уеслі Кларк. Вчора в Женеві пройшли переговори між помічником Байдена Саліваном і Ян Цзечі. Це дуже високопоставлений дипломат китайський, якому були надані повноваження на ведення переговорів. Вони говорили в Женеві 8 годин, вийшов Саліван і, як на мене, навіть зажорстко там розказав про все, що думає про Китай. Знаєте, Восток – діло тонке, не варто, може було так говорити. Китай відповів в своїй газеті Global Times, це урядова газета, англійськомовна, саме для світу. Що там цікавого? З Китаєм не можна в такому тоні говорити, як говорив Саліван. Але відносини між Китаєм і Сполученими Штатами стабільні і розвиваються на благо всього людства. Розбіжності між Китаєм і Сполученими Штатами не заважають їм боротися за стабільність в цей тривожний час. Через 12 годин після перемов Женеві Китай оголосив, що в нього спалах коронавірусу, він вводить жорсткий карантин, повністю закриває країну для всіх людей, тут на в'їзди виїзд. Тобто про передачу техніки вже не йде мови. Ну і крім того, Китай вимагає припинення війни в Україні. Правда, не сказано від кого вимагає, але все одно це вже зміна, суттєва зміна позиції. Ну і трошки позитиву на кінець. Росіяни декілька днів збирали батальйонну тактичну групу, велику бронетанкову групу, 200 одиниць бронетехніки, 1000 солдат, там на югах, для того, щоб піти на рішучий штурм Маріуполя. Вчора ввечері зібрали її докупи і вночі наша артилерія розстріляла їх в хлам. Вся техніка горить, зараз зранку наші військові оточили тих, що ще залишили живими, ну дострілюють ту батальйонну групу. Все буде добре. Ми переможемо. І слава Україні!